Волонтери Тернополя вважають, що родини загиблих в АТО мають отримувати земельні ділянки. Питання землі під індивідуальну житлову забудову для пільгових категорій серед учасників АТО сьогодні обговорили у штабі самооборони Тернополя. Тернопільська область займає перше місце з кількості виділеної землі учасникам АТО. Проблема в тому, що ця територія мало придатна для забудови. Для її вирівнювання потрібні мільйони гривень. Ділянки виділяються, але де вони виділяються? Зокрема, в Тернополі, на кагатних полях цукрового заводу. З однієї сторони близько до міста, це просто чудово. З другої сторони, хлопці дуже часто приходять до нас і жаліються на те, що земельна ділянка, земля сама, горбиста місцевість. Дуже високо залягає пісок, будуватися там неможливо. І хтось відмовляється брати, а хтось взяв і каже, а що я тепер з цією землею маю робити? Коли ми зверталися в земельний відділ, нас запевнили, що будуть проведені там рекультиваційні роботи і так далі, тобто все буде дуже добре. Але це буде через кілька років. Волонтерам відомо, що в межах Тернополя є близько 9 гектарів, 7,5 біля обласної дитячої лікарні та 2 гектари землі автостоянки, яка не використовується. Тож просять, щоб землю цю віддали бійцям АТО. Це люди, які воюють за свою землю, проливають кров і помирають за неї. Якщо залишається земля ще, тобто там, умовно кажучи, по наших підрахунках має залишитися ще близько 3 гектарів, то з погодженням з такою собі радою, вона не має ще ні назви, нічого, куди ми запросили всіх представників всіх громадських організацій, які займаються питаннями АТО, а якщо є такі, що ми про них не знаємо, будь ласка, зголошуйтесь, ми на Грушевського 1, ми з радістю залучимо вас до роботи, допоможете нам формувати списки, тому що робота страшенно відповідальна, і мені страшно помилитися. Тобто або когось забути, або поставити людину, яка не варта цього. Я справді про це боюся найбільше. Тому, шановна громадськість, дорогі журналісти, громадські активісти, ми дуже вас просимо долучитися. Учасники бойових дій, інваліди війни, вони мають право на позачергове отримання цих земельних ділянок. Куди відноситься і розпаювання сільськогосподарських земель, і для ведення фермерського господарства, для садівництва, для дачних участків, для індивідуальної забудови, і так само під гаражі. Враховуючи, що це передбачено як пільга для бійців АТО, учасників бойових дій, є таке питання щодо виділення земель під гаражі. Але кожному індивідуально це не надається, тому що треба визначити, де та земельна ділянка. Тому є така ідея створення обслуговуючого кооперативу, як гаражного, згідно закону про кооперацію. І зараз вже розроблено документи, проведені установчі збори учасників АТО. І ми будемо в цей кооператив, залежно скільки буде членів кооперативу, будемо просити, щоб виділили на кооператив земельну ділянку для індивідуального будівництва гаражів. На думку присутніх, родини загиблих в АТО мають також отримувати земельні ділянки. Попри те, що земельний процес йде дуже повільно, робота є і у волонтерів та усіх дотичних організацій. Основне – правильно сформувати списки отримувачів земельних ділянок.